Друзі, всім привіт! Відео цього не повинно було бути, але у нас ми зафіксували аномалію. Що це за аномалія, я спробую розповісти на протязі відео. Початок історії. Звернулася до нас людина, він хоче подарувати своєму другу автомобіль. Ну, тобто, у людей достатньо коштів для того, щоб просто другу подарувати автомобіль. І враховуючи, що хлопець їздить іноді по полям, часто він їздить по дорогам, треба щось, ну, таке. Звісно, що седан не підходить, хічбек не підходить, звісно, що треба якийсь кросовер. Окей, який кросовер на дорогий? Правильно, Renault Duster. Доки хлопець збирався з думками, приглядався до автомобілів, той Duster, що він хотів, щоб ми оглянули, вже був проданий. Тобто за нього сплатили пересплату і машина просто тупо ушла. Далі що? Ну, правильно, хаотичний рух. Це я зараз знаю всю історію. А на той момент людина каже, ну, не Renault Duster, а давайте подивимося, ну, наприклад, Tucson. Ну, окей, Tucson, Duster, да, Tucson, класна машина вище, і все-таки класна машина, окей, давайте подивимося Tucson. Сказано, зроблено, поїхали дивитися Tucson. Доброго дня. Дивимось Tucson-чик. Так, вижу, що бампер передній фарбувався, тут навіть каплю оставили. Так, задній бампер. Видно, що він фарбований по своїй структурі. По зазору тут він стоїть нерівно, тут він стоїть теж нерівно. Капот у нас фарбований. Трошечки навіть зі шпакльовочкою. 1300, 1100, 1000, 2200, 2100. Передня дверь крутилась. Сидіння, тут боковушка треснула. Тут боковушку цю підфарбовували. О, а тут в потолок лазили. І потолок не заправлений. Тут теж все от прям по грані. Покоцаний пластик. Ага, понятно. Вона перемотана ізолентою. Малярним, точніше. Дверка от эта от у нас. Крашено, я просто что так, оно сразу вот здесь вот бросилось в глаза. Такие прям крупно, прям по царапине закрасили. О, есть шпаклевочка. Так, тут по дверке. Она у нас крутилась. Внутрянка тоже у нас крашеная. Кромка у нас здесь тоже вся в сколах. И он сразу ржавеет, потому что это все шпаклевано. Он сразу откалывается краска, появляется ржавчина. Единственное, что слышно по навесному, там какой-то ролик шумит. Шумит, шуршит. Так, все понятно. Ролик-то рабанит сильно. Ниже там еще шкивный этот, колено. Тоже слабое место. Вот этот патрубок верхний, это все-таки был он, точнее, это все-таки был аккумулятор. Он сильно был сдвинут вплотную к патрубку. Патрубок почти протерло насквозь в одном месте, поэтому верхний патрубок надува у нас под замену. Это патрубок, который идет с турбины на кулек. Ну, соответственно, с интеркулера на впуск. А дальше. Газоанализатор сделали. Жидкость, как видим, у нас поменяла цвет. Она должна быть синей, стала зеленой. Здесь уже уважно до прокладки. Друзі, технічні фахівці – це люди, що, ну, взагалі вони не люблять спілкуватися. Для них спілкування з людьми – це мука. Для них спілкування з автомобілем – це задоволення. Де щось знайти? Вони миттєво розуміють, що відбувається не так. Але парадигма заключається в тому, що дуже багато людей не розуміють, що відбувається. І тому ось я прокладка між одним і другим, що вам зараз розповість, що відбувається. Так от, що відбувається? Є такий прилад, називається він газоаналізатор. Він древній як мір, дуже багато людей його знають. Хто не знає, що таке газоаналізатор, я зараз розповім. Це спеціальний прилад. Така конструкція з декілька колб. Задача цього приладу – витягнути гази з розширительного бачка і з'ясувати, чи є там СО2. СО2 – це вуглекислий газ. І просто сказати, ну, просигналізувати про те, що там є цей СО2. Як газоаналізатор розуміє, що там є СО2? Все просто. Є спеціальна рідина, котра міняє колір, якщо через неї пропускати, якщо цій рідині показати, що це вуглекислий газ, вона просто змінює колір. Це хімія, це все дуже просто, це 7-8 клас, хто навчав, тот знає. Так от, звідки береться вуглекислий газ в антифрізі? Він там може взятися лише з двигуна. Справа в тому, що СО2 – це продукт горіння паливно-воздушної смісі. Тобто, неважно, дизель чи бензин, якщо згорає сама паливно-воздушна смісь, то з'ясовується один з хімічних елементів – це вуглекислий газ. Якщо оцей вуглекислий газ попадає в систему охолодження, це означає
декілька варіантів. В герметичному блокі може іноді бути якась тріщинка, і через цю тріщинку він попадає в саму охолодження. Що таке? Хто це? Може попадати через тріщинку, але це один з варіантів розвитку подій. І це, чесно кажучи, такі історія із розряду дорого. Це міняється тільки блок. Один викинув, інший поставив. Ну, насправді є ще декілька варіантів, але якщо якісно, то просто заміна блока. Варіант другий. Між блоком циліндрів і головкою блока є прокладка. І ця прокладка іноді пробивається. І коли вона пробивається, спочатку такий дуже-дуже тонесенький тріщинка, мікротріщинка, через цю тріщинку проходять вихлопні гази в систему, і таким чином там з'являється вуглекислий газ, мається на увазі в системі охолодження. Помпа по системі ганяє антифріз, ну або тосол, або охолоджуючу рідину, хто як скаже, звісно, що це рідні рідини, але ми не про це зараз. І ця рідина так чи інакше, вона попадає в розширительний бачок. І саме з розширительного бачка може газоаналізатор унюхати, є там СО2 чи ні. Насправді це можна ще зробити через пробку радіатора, ще через деякі варіанти. Але головне – потрапити до системи і просто взяти аналіз. І таким чином ми розуміємо, чи є там вуглекислий газ, чи немає. І якщо там є вуглекислий газ, то дуже хріновий і тривожний дзвоночок. Тому що дуже скоро у цього автомобіля буде, сука, дорогостоящий ремонт. Неважливо, це або прокладка голови, воно, звісно, дешевше, бо знімається головка блока, вона шліфується, десь притирається клапана, міняються якісь сальнички, міняється прокладка, це все день, два, три при ідеальному розкладі, коли є всі інструменти, всі запчастини і є сразу станок, котрий це все зробить ідеально, це буде швидко, там десь біля 3 днів. А якщо це все знаходиться десь там або там, це довго, дорого і неприємно. Тому, коли ви купуєте автомобіль, цю історію перевіряти важливо. Чого? Цінник. Ви кажете, дорого. Ну, на які машини окей? Справа на Тюксон? Скільки мотор на Тюксон стоїть? 1300 десь, окей, $1500. Коштує мотор, блок, значить, десь приблизно $800-900. Це тільки одна запчастина. Плюс сальники, прокладки, знять, поставить, помінять. Втрошку, дай Бог, щоб влізло. Оце просто дай Бог. Ладно, про двигун закінчили, і тепер про сам Тюксон. Насправді, якщо був би класний двигун у цього автомобіля, і не була б розхерачена права подушка, і сам продавець на цей автомобіль уступив би коштів, цю б машину все одно не взяли. Справа в тому, що людина каже, я хочу подивитися оцю автомобілю. От я хочу подивитися саме цей машину, без ніяких пояснень. Окей, сказано, зроблено, поїхали і подивилися. Але справа в тому, що з'ясувалося для замовника, що це передній привід. А передній привід в полях, коли просто капнув дощик, ми розуміємо, що ця машина нікуди не поїде. А ця машина, нагадаю, потрібна, щоб вона їздила і по полям, і по лугам, і основна, звісно, тема по дорозі. Так от, як ви думаєте, який наступний автомобіль був? Правильно, для людини, що не розбирається в автомобілях, це був Pajero Sport. Друзі, не шукайте тут ніякої логіки. Ми логіки не знайшли. Я сам особисто зателефонував замовнику з'ясувати, тому що у нас за 10 років це, ну, вперше зареєстрована така аномалія. Тобто, отакі різні автомобілі, забігаючи наперед, ніхто в компанії не зрозумів, чому була спочатку одна машина, потім інша. Не відділ контролю якості, де оцінки поставили все. Ми все зробили класно, на вищому рівні, людині все сподобалось. Але мені не сподобалось, чому такий хаотичний, спочатку Duster, потім Tucson, потім Pajero. Чому? Друзі, відповідь дуже проста. Це просто подарок, це емоція. Людина хотіла своєму другу зробити емоцію «Вау!». І одна справа, що коли це буде, наприклад, Duster або Tucson, а коли вже це цілий Pajero, ще й 2017 року, це зовсім інша емоція. Так от,
Зараз ми будемо дивитися саме Pajero Sport. Друзі, у мене друг вирішив купити автомобіль BMW. Каже, поїхали, хоч подивишся одним глазиком на цю машину, тому що ти дуже багато в них розбираєшся. Класний, офігітельний BMW. Я кажу, слухай, друже, все чудово. Машина у нас поруч під офісом стоїть, отут в цьому дворі. Я кажу, давай перевіримо VIN-код Poker Vertical. Перевіряємо і просто улибаємось. Доки вантажиться звіт, я скажу, що посилання на Car Vertical закріплено у нас під відео. Натиснув на котре, ви отримаєте 20% знижку. Або ось вам промокод 1авто. Завантажився у нас звіт і показую вам цього смаколика. Та-дам! Сука, тут криші просто тупо немає. І от навіщо, нахіба дивитися отакого автомобіля? Взагалі не зрозуміло. А ще, до речі, праве заднє крило ушкоджено. Друзі, Car Vertical декілька доларів. Не дякуйте, ми користуємося дуже-дуже часто. І тому ви бачите отакі прекрасні відосики. Посилання внизу, ось вам додатково промокод. Ну, а ми побігли далі, не втрачаємо марно час на цей автомобіль. А це класне перекупське місто, нехай воно далі буде класним, чудернацьким, дуже красивим містом, де фоткають дуже-дуже багато автомобілів. Гаразд, я вже розповів, що ця машина 17-го року, це Pajero Sport, але треба додати ще інформації. Це 2.4 дізель, 2.44, якщо хочете. Ми маємо 130 тисяч кілометрів рідного пробігу, заявлено, що машина не бита, не крашена. Машина офіційна, вибачте, тобто вона народилась в Києві, у неї був один власник, і машина має бути просто бездоганна квіточка. Тому що, ну, 21, а я хочу просто швидесенько продати автомобіль. І про всяк випадок, от я нещодавно був в Іспанії, як ви думаєте, скільки там може коштувати такий автомобіль? Валяючийся в углу, якщо воно десь запускається, це полтос за беушну, кончену, вживану машину. І там за ними доглядають просто, там вафлі, як дивляться за автомобілями. Але Pajero Sport після 8-го року там коштує дуже дорого. Мрачний екземпляр 40-45 тисяч – це піпець. Отакий полтішок на ура, і причому пофіг. Машина там 12-го чи 17-го року, вона там буде коштувати овер дохіра. От така вона в Іспанії. Але ми не в Іспанії, ми в Україні, тому зараз дивимося огляд цього автомобіля. Вдогоночку, я сказав, що ця машина коштує 21 тисячу, але для дуже багатьох людей не зрозуміло, дорого це чи дешево. Так от, в Україні ця машина коштує від 20 до 28 тисяч доларів. Мається на увазі 17-го року в такій комплектації, плюс-мінус таким пробігом. Тобто ми розуміємо, що ми ведемо мову про екземпляр там, де ціна нижче середньої. І на запитання, а чому така ціна, я хочу швидко продати автомобіль. Всім доброго дня, 1авто, разовий огляд. Mitsubishi Pajero Sport, 17 рік, дизельок. По машині скло лобове, є на ньому безліч, в принципі, надколів, маленьких сколів піскоструя. Є на ньому така полоска, негарна, бачимо. Це вже від склого чесника на даху. Є у нас вже такі рижики. Ось тут сколи з рижиками. Ось так от це виглядає. Камінчики січуть, є подряпини. Так, тут у нас є на даху ось такий скол. І він поіржавів, краска, фарба надулась. Подряпин дуже багато, ну і взагалі по всій машині є нюанси. І ось такий скол з пожовтінням. Величезний, бачимо, краска, фарба відлетіла. Ось тут так само сколи з пожовтінням. Стан його, хоч він і не нафарбований, але він в мінусі. По фарам немає лаку, лак з фари вже зійшов. Хром теж має багато пошкоджень, нюансів фара пожовтіла. І перепалило колись. Передній бампер у нас не в зазорі. Туманка висічена в нулі, вона просто матова. Цей пластик теж висічений, губа висічена. Радіатор інтеркулера теж посічений. Тут зазор по бамперу мінус. По фарі, по стану теж мінус. Так само лак вицвів. Він шматтями ось так відвалюється. Це не плівка, це лак. Поріжок сам, фарба, типа алюмінька, вилиняла живі часом. Сам поріжок, фарба тут стерта. Під накладкою бачимо, як вона вібрує. Тут фарба просто перетерта. Є рижики. Так, 21, 31. Завод. Ремінь, пасок безпеки, скоріше за все. Ущільнювач. Ось тут має такі надрізи. Немає фарби, повністю щось хапнуло. Немає фарби до ґрунта. Немає фарби, як щось по дереву теж.
просто до ґрунта. Поріжок пом'ятий, стійка є, такі подряпини глибокі, тут заматовано. Сам поріжок, тут прийом, все добре, все нормально. Бачимо, ось тут перетерта дверима ущільнювачем фарба повністю. Ось тут вже корозує, вже в тіні. Ось тут вона підтерта трохи менше, але теж рівов є, подряпин дуже багато. Внизу теж бачимо. Ось так цей ущільнювач перетирає. Дверна карта так само ми бачимо, як вона тут їздить і перетирає фарбу повністю. Так, лючок бензобака у нас знімався. Є явні сліди і отиск трошки по-іншому. Як він був прикручений, від... ось він відкручувався. Товщина 74. Завод. Є скол на крилі з пожовтінням. Рама, ну, на мій погляд, вона освіжалася. Вона така, як освіжена чорною фарбою, не прямо от зараз, але колись освіжалась вона. Бампер задній, не встановлений, зазор збільшений, він не на місці, він виступає. Ось так показую, видно дома. І тут десь спиралося. Ага. Тут ліхтар, до речі, один замінювався, це лівий. Він більш свіжо, до речі, виглядає. Бачимо, тут подряпини. Тут хтось впирався. Через це міняли ліхтар. І ось сліди, що ліхтар просто вийшов звідси. Ось тут перепили від фарби, одразу показую. Це фарба. Це криво у нас робилось. Ляда задня на вигляд теж нормально. Ну, ось цей ліхтар більш заматований. Бачимо, він такий більш вигорівший, він більш матовий, а той більш свіжий. Під номерами показую. Ось так вони не терли. Тут же ржа поляді, тут теж ржа, її по-нормальному треба фарбувати. Воно тут фарба позбувається 200%. Бампер у нас тут повністю ось так зачуханий в нуль. І схоже на те, що він фарбувався, що задній бампер. Ліхтар, який стоїть в бампері, він просто повертається лівий. Одразу по багажнику. Шматочок потолка щось терчить, щось тут возили, подряпини, бруд. Не дуже правильно ось тут. Бачимо, стеля стоїть, якісь теж подряпини, заглушки на ручках. Фарба поляді вже перетерлась, бачимо. І дуже-дуже так сильно, дуже-дуже вона ось так перетерта. Ось повністю. Ну, туманка теж тут, вона своїм життям, бачимо, живе трохи. Бампер не в зазорі, є теж пошкодження, є сліди того, що він підфарбовувався. Тут взагалі прочісана права сторона, парктронік трохи випав. Він же тут ось так пальчиком його можна вигнути. Ось паркувались. І в розгавік, і бампер сам. А, він тут тріснув ще на додачу, бачимо, він повністю тут тріснутий. Так, їдемо. 307, 358, 1000, 1087, 1500, 900. Ну, тут шпакльов, шпакльовка. Фарбувався ось перехід, я бачу, ось до сюди. Пофарбовано дуже і дуже погано. Усюди сміття, перехід. Форточку не виймало, бачимо, як тут це підполіровували. Профарбували заодно і резинку. Ліхтар, зазор тут змінений. Ось сліди ремонту ще тут видні. Крило у нас передувалось повністю це. Є на ньому косяки. Вже нові якісь подряпини. Ці просадки, подряпини. Все є, все видно. Так, дверцята 89. 52. І ось такі глибокі не відполіруються. Ось такі. Ось теж щоси. Ось подряпини, подряпини. Ось глибокі. Це до ґрунтовки вже подряпано. Ось подряпано. Ну їх тут на кожній деталі, в принципі, їх вистачає. Їх дуже і дуже багато. Сам поріжок, алюмініка, колір змінила. Пластик має пошкодження. Ось бачимо, десь какао. Він тут задратий. Ось тут поріжок взагалі тріснутий. Ось бачимо перехід. Ось він. Всередину не заходила. Тут у нас завод. Тут я ущільнювач підіймав. Ось точка оригінальна, але як воно зроблено, пошпакльовано, гляд, це має просто, відверто кажучи, жахливий. Фарба протерта, тут же корозія пішла, бачимо, є ржа. Кузова тут ось так, теж фарби нема, протерта, тут теж скоро вже буде корозія. Криво тут не в зазорі, двері з кривом, щось це мені криво, взагалі не подобається, як воно тут встановлено, не знаю. Подивимось далі, крутилось, не крутилось, зазор тут просто випадає. Може десь зачепилося і підігнуло його знизу, тому що тут тріснута накладка, могли впертися, його догори ось так подати. Так, двері цілі, але знову ж таки нюанси. Дуже багато подряпин, глибоких, ось фарби нема, кантик теж має пошкодження. Проєм, теж тут фарба протерта повністю, і ще подряпано ніжками. Рама, є сліди ржавіння, є сліди фарбування. Так, по факту, по кузову мінус, через шпаклю, ну і взагалі через заднє праве крило у нас має сліди ремонту, бампер у нас пошкоджений, зазори відсутні, задній передній бампер фарбований, заднє праве крило шпакльоване багато. Багато сколів, багато нюансів, багато подряпин.
Що я можу сказати загалом про кузов? Ну, перш за все, треба зрозуміти, що це японець, котрому вже 7 років. І так, машина, ну, начебто, вона заявлена, що вся в рідній фарбі. Так, вона вся в рідній фарбі, все нормально. Але якщо от копнути трошки глибше, то немає жодного, от жодного елементу немає, щоб до нього не було запитань. Якісь вмятинки, подряпинки, якісь камінці, якісь очаги, ржавчини, десь все це присутнє. Ну, що стосовно ДТП, машина без ДТП, але на задньому крилі є шпатлівка. Причому не тільки пофарбовано, ще й пошпакльовано. Не було ДТП, але десь воно взялось. Окей, взялось, нічого страшного. Будемо мати на увазі, що ДТП нема, але фіксуємо то, що втручання, ремонт був произведений. Произведений, як буде? Виконаний, точно, дякую. Бампера також фіксуємо, що фарбовані і передні, і задні. Тут треба сказати, що також я особисто розумію, що на оцих автомобілях, котрим там приблизно 7 років, на японцях там дуже тонкий шар самого лакофарбового покриття. І маємо начебто плюс-мінус свіжого автомобіля по ринкам України. Але ця машина, вона вже там безліч має очагів ржавчини. Тонке лакофарбове покриття – окей, очаги ржавчини – окей, але ми маємо, от, наприклад, у мене автомобілю 15 плюс років, він не ржавий, але це вже трошки інша історія і це не японець. Заявлено, що вона не має жодного ДТП, вона вся класна, вона вся чудова. Важливо зрозуміти, що це не запитання до самого продавця, це запитання більше до бренду. Наприклад, моєму автомобілю більше 15 років, він цим не страждає, але це інша історія, бо це не японець. У японців дуже тонкий шар лакофарбового покриття. І я це все до того розповідаю, що якщо з цього автомобіля робить подарунок, то хотіли б ви, щоб вам подарували ржаве відро? Ну, так собі історія. Але поки що ми сюди увагу не фокусуємо. А фокусуємо увагу на те, що заднє крило, воно мало того, що фарбовано, хоча заявлено, що машина не має жодного ДТП, так вона ще й шпакльована, і причому зроблено це не дуже якісно. Ну, можливо, це було не ДТП, ну, можливо, не знаю, гаражні ворота хлопнули, ну, не ДТП, іншого учасника нема дорожньо-транспортної події. Все, це не ДТП, це нещасний випадок. Як би там не було, ми поки що це фіксуємо і йдемо далі, бо треба подивитися ще машину під капотом, треба подивитися в салоні, просто йдемо далі. Висновки будуть далі. Бачу один акумулятор Bosch, інший Monbat, поміняні по-різному. Акумулятори, одразу це все діло фіксуємо. Охолоджувальна рідина, вона серединка рівня. По полці крила ремонтних робіт не бачу, бачу, що внутрішня частина, де рама, все тут. Дуже сильно має скорозовані сліди. Турбонагнітач теж він такий покорозований. Пуск патрубок трохи вологий на випуску після турбіни. По-перше, його вже так підраздуло, якщо так придивитися, він надутий. Спочатку він йде тонший, потім товший. І він теж підпотіває. Передня частина двигуна плюс-мінус, вона тут суха з боку. Підсилювач, гідропідсилювач керма у нас потіє, рідина гідропідсилювача середня між високим та низьким. Ну, така вона вже, вона чорна, вона під заміну, трошки підпаленим пахне. Теплообмінник начебто сухо до ЄГРу. Трубочки, які підходять, вони теж покорозовані. З боку двигуна, в принципі, під капотом трохи є присутній запах солярки, я його відчуваю. Тут по полці без слідів ремонту, мотор не намивався, є сліди корозії по рамі, по лонжерону, це видно. По мастилу у нас якби тут верхній рівень, ну майже верхній рівень, трохи нижче, є ще хрестик. Це слідкує про те, якщо не прожигається сажевий фільтр, може потрапляти дизельне пальне до двигуна і перемішуватись з мастилом. Крила слідів відвертання немає, пересування. Скоріше за все, це крило повело, коли наскочили правою стороною. Тут, до речі, ось під крило бачимо, як стоїть, то це загнуло разом з крилом. Продовження, салон. Так, верхня частина дверцят, пластик. Тут нормальний стан, ручка ненормальна, вже протерта. Ось бачимо чорний пластик, є подряпини, є тут задіри. Сам велюр вже закошлатився. Нижня частина дверця. Тож тут багато, в принципі, є подряпин. Одразу показує по сидінню. Ну, воно прожате, подушка бічна. Ось тут воно трохи розібрано. По сидінню є нюанс. Є такі затяжки, женітка пішла. Велюр вже такий скошлачений. Ну, і вони брудні. На додачу
кермо вже тут просто знищено, стерто, капець. Знову ж таки, ну, 136, щоб ось так кермо, питання таке риторичне. Так, верхня частина торпеди, в принципі, стан нормальний. Стійка брудненька, потолочок теж брудненький, треба чистити такий. Дуже-дуже неприємний запах в салоні. Блок клімат-контроля теж воно все замотовано досить сильно. Тут щось було приклеєно, бачимо. І цей клей вже нікуди звідси не піде. Це вже такий косяк. Ричаг КПП теж кіра вже місцями фарби немає. Реальний лак тут подряпаний, сама шайба переключання режимів подряпана. Задній ряд тут дитяче крісло. Сидіння трошки деформоване, знову ж таки. Велюр підкошлачений. По потолку є нюанси. Він брудний, є подряпини такі, є задіри, але без слідів спрацювання шторок. Ручки не віднімались, пластик. Тут має пошкодження. Задня частина сидіння теж закошлачена. І тут ще вставка та, яка в кармані, вона тут зламана. От пластикова, воно не тримає, тому він отак віддутий. Тут килим теж закошлачений, він вибитий. Тут же не вистачає кріплення для фіксації паска. Ось тут воно відламано було. Ось таке, як ззаду. Тут же його немає. Сидіння складається, подряпане. Є присутні їх багато. Посадочна, так скажемо, килим тут вибитий. Під килимком брудно, треба їм чистити. Бруду дуже, дуже багато. Тут ставка теж вона подряпана. Це не бруд, це подряпане. Ця теж подряпана. Насправді салон і підкапотний простір, він не бере на себе багато уваги. Так, ми фіксуємо то, що для пробігу в 130 тисяч тут, ну, трохи сильно зношений салон, він неохайний. Просто це фіксуємо. Під капотом ми розуміємо, що є класичні болячки, ми розуміємо, що там є підпотівання на гідропідсилювачі, ми розуміємо, що там є підпотівання на патрубки турбіни. Поки що це фіксуємо факт. Але також ми фіксуємо історію, що, якщо подивитися через підкапотний простір на раму, рама вже ржава. І це такий не дуже добрий знак. Одна справа, що можна убрати оцю ржавчинку, що ми бачимо локально путем перекрасу цього автомобіля, хоча це питання трошки окреме, але це можна убрати. А от наскільки сильні очаги і ржі саме в знизу автомобіля, з моментів там, де ми цього не бачимо, поїхали на СТО, і там зараз цю історію ми подивимося. Задня частина. Бачимо, сліди пожовтіння вже присутні на металі. Пожовтіння по самій рамі. Їх тут досить багато. Таке відчуття, що її все ж таки піддували чимось. Тут так само. Ні, це хтось з чимось піддував. Її намагалися освіжити, придати їй трохи вигляду. Такий як лак. Зверху по бруду. Панелі скріплені по заводському. Ну, пожовтіння є. Пружина. Ми їздили, до речі, так непогано. Альмівний диск задній під заміну з колодками. По супортам всі ці резинки вже задобіли, до речі, їх теж треба тут ревізію зробити. Так, сліди, щоб тут щось викручувалось, я взагалі не бачу, щоб тут у нас тут щось викручував, робив. По чулку трошки ось тут виглядає як із герметик, але слідів відвертання, крутіння я не бачу. Так, амортизатори сухі, пружини цілі. Сайлентблоки достатні вже резинки тут потріскані, бачимо. І тут так само. Ось вже йде сліди від слайвання. Їх треба буде замінювати. Муфта на кардані пружинить. Є рама, сліди корозії присутні. По нижнім панелям теж на кріпленнях бачимо шви. Ось тут вже пожовтіння, його треба оброблювати. Оброблювати, робити. Тут так само пожовтіння є присутні. Достатньо є багато. Колись шприцювання робила по кардану. Як такових ліфтів, в принципі, немає. Чого трохи бачимо, він же потіє, да? Є сліди того, що тут з'явилось масло. По корпусу, в принципі, достатньо сухо. Теж тут по кардану бачимо, колись його шприцювали. Ну, в цьому, до речі, як люфт трохи більший є присутній. По коробці, в принципі, піддон сухий. На з'єднанні з колоколом трохи бачимо, є якесь підпотівання, часто в них буває, в принципі. Так, розвальні болти точно вже ніхто тут не відкрутить. Сайлентблоки цілі. Ну так, да, хтось піддував, то це освіжалось так от трошечки, якийсь як лак чи щось таке. Піддон, в принципі, тут сухий, зауважень немає. В попередньому, так скажемо, мосту є сліди того запотівання, вони достатньо вже старі. Ось щось тут не подобається. Трохи стирчить герметик, бачу. Потіє, потіє непогано, до речі. Пильники трохи дерев'яні вже. Так, да, різинки стаба вже повидавлювала.
Їх нема от, там уже. І з правої, і з лівої сторони. Така сама ситуація, да, їх видавав під заміну. Не бачу, щоб тут хтось розвал робив. Амортизатор сухий, тяжка стаба. Вона тут як шарова, а тут як тулочка салінгувачок стоїть. По передній частині двигуна, окрім гура, в принципі, достатньо все сухо. Передня частина підсилювач, бачимо, як воно все тут запотіло. Слідів того, щоб їм вкралися, я не бачу. Панель рівненька, все нормально. Це в порядку, слідів ремонту я теж тут не бачу. І тепер, дивлячись на цей автомобіль знизу, скажіть мені, друзі, будь ласка, машина коштує майже понизу ринка, чи варто звертати увагу на те, що там резинки всієї ходової треба міняти, диски в круг треба міняти, ну це ж типу розходник. Ну, треба, не треба, хрен знає. Напишіть, будь ласка, в коментарях, бо іноді, коли ми кажемо, що треба міняти гальма в круг, а що ви дочепились до машини, звісно, що це розходник і всяке таке. Так, це розходник, але цей розходник, він коштує грошей. Плюс все втулочки, там тільки дотронься. Розвальні болти – це взагалі окрема історія. Якщо на мене взяти оцей автомобіль і довести до ладу, це 1004 доларів, от просто в елементі. Звідки? Я вам зараз розкажу. Якщо взяти машину і просто на ній кататися, 2-3 роки, і буде враження, що її крокодили погризли від корозії. Якщо особливо, ця машина буде їздити зимою. А зимою вона по трасі буде їздити, що у нас, якщо випадає сніг, що у нас сиплять на траси, ви знаєте. І ось коли вже корозія пішла, це вже тупо необратимий процес. Його зупинити повністю неможливо, його можна лише призупинити. Так от, призупинити процес, як це робиться правильно? Заїжджає машина на СТО, знімається оця вся труха, відзіняється кузов від рами, рама піскаструється, кузов піскаструється, робиться так, щоб машина ще їздила довго. І чи буде коштувати це 4 тисячі? В елементі. Дай Бог, щоб ви просто в 4 вклалися. Тому якщо підсумувати 21 плюс 4, то запросто можна купити автомобіль, в котрий не треба засовувати 4, і котрий запросто проїздить ще більше 3 років. Якщо не вистачило вам інформації по відняти кузов, розумійте, що кузов також треба пофарбувати, тому що вже очаги корозії по кузову, вони присутні. Скільки коштує пофарбувати автомобілі, зателефонуйте своїм знайомим друзям, що привозять автомобілі з Америки, але або просто хтось штовхувався з кузовним ремонтом. Поки що беремо історію з якістю цього ремонту в сторону. Просто з'ясуйте, скільки це коштує. І історія про те, що дай Бог, щоб ви в 4 вклеїлись, це просто ні про що. А я це ще не згадував, що потім хтось захоче продасть цього автомобіля. І продавати цей автомобіль і розповідати, чому він повністю фарбований, навіть дах, ну, я зможу розповісти. А чи зможете розповісти ви? Ну, також напишіть в коментарях. Особисто для мене не зрозуміло, чому вона коштує 21, але ринок диктує нам свої умови. Тому, ну, 21, напевно, ця машина коштує, тому що люди, якщо за неї дають кошти, то значить, напевно, воно так коштує. Ось приблизно отаке проміжне значення. Друзі, я вам казав, що ця історія, вона трохи нетрадиційна, називаємо її так. Чому? Я вам зараз поясню. Доки отут ми все з'ясовували про ситуацію, з'ясовували обставини, ми розуміємо, що ця машина з квітня по червень висіла, продавалася майже по липень. За 21 тисячу, за 2 з хера місяця машина не була продана. Як тільки ми почали розбирательство, після огляду цього автомобіля не пройшло тижня, пройшло там 3-4 дні. Але цінник на автомобіль стоїть вже 26 і машина вже продана. Як то так? От, можливо, це збіг обставин. Ми дуже часто фіксуємо такі аномалії, що люди просто ставлять після нашого огляду цінник або вище, або нижче. Хоча, чесно кажучи, буває і стандартний. Але так, щоб машина з такими недоліками продалась за 26, це також аномалія. І якщо повертаючись до самої історії, то кінець у цієї історії також є. Я сьогодні з'ясував, коли зателефонував людині, а що ж взагалі вийшло, ну чим закінчилась ця історія. Машину знайшли, машина, що постійно була на очах, і там стан автомобіля біля ідеального. І машина була придбана не за всі кошти світу. Там ще зробили класну скидочку. Ну, знайомий, знайомим друг другу зробив скидку для того, щоб той подарував цей автомобіль своєму другу. Блін, тавтологія виходить, але це правда. Ну,
там це фіксуємо такий факт. Тому за недорого був придбаний автомобіль, ми його не бачили, але по словам, ця машина повністю була обслужена, ось, ну, грубо кажучи, у сусіда вона була повністю. З моменту покупки також один власник, все чудово. Отака от історія, отака от, ну, хотілося б сказати, казочка на ніч, виглядає як казочка, але коли починаєш задавати додаткові запитання, з'ясовувати чому, куди і як, то виглядає наче як казочка. Якщо відверто, особисто хлопцю, що замовив у нас цю послугу, я вдячний, тому що побачивши цей недолік, завдяки вам ми становимося краще, тому що ми трошечки змінили алгоритм для того, щоб потім ніхто не попав на ці граблі. Як змінили? Дуже просто. На початку розмови, коли людина нам телефонує, ми задаємо додаткові питання, як в Тойоті, 5 почему. Чому хочете купити такий автомобіль, а чому саме повний привід? І чи підійде повний привід? Коли задаєш додаткове запитання, то картина міра вона стає набагато більш яскравою. Тому вам величезне дякую, звертаюсь до замовника, а нагадаю, що у нас не прийнято називати імен без прямого дозвілу, хоча іноді буває таке, що пам'ятаєте, історія з Фіатом була, коли да, все показую, все розказую, ми не протягом, а потім удалить відео. Тому так, друзі, у нас прийнято не називати ім'я людей, у нас прийнято блюрить, це за вашої і нашої безпеки, тобто між нами і вами, і особистим професором в інтернеті повинен бути якийсь бар'єр. А у мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Одинавто». Частина компанії «Одинавто», що сидить отам за кадром. Всі ми вам величезне дякуємо за те, що додивилися це відео до кінця. Все, тепер точно пока.